З 11 липня набули чинності нові обмеження щодо куріння. Але українцям недостатньо цих змін, і вони вимагають заборони паління на балконах багатоповерхових будинків. Відповідна петиція вже з'явилася на сайті президента та збирає підписи. На сайті президента України знаходиться петиція про те, щоб заборонити паління на балконах, так як воно порушує права співмешканців на чисте повітря. Автор цієї петиції наголошує на тому, що коли сусіди курять, дим піднімається чи потрапляє на балкони інших приміщень, і вони за рахунок цього потерпають від шкідливих наслідків сигаретного диму. Україна – не єдина країна, що обмежує паління в громадських місцях, але в схожих законах наших сусідів також зазначено, де це дозволено. До прикладу, у Польщі також заборонено куріння у більшості громадських міст, але там визначено і те, де можна палити. Ну, можна палити на стоянках, на вулиці біля торгових центрів, на пляжі, якщо немає знаку того, що заборонено, на сходах житлових будинків та в під'їздах, якщо це не заборонила спільнота мешканців. Саме цей важливий нюанс упущений автором петиції. Це дуже таке важливе питання, яке в нашому законі і указаній петиції не піднімається. Можливо, не всім мішає, можливо, не до всіх потрапляє. Тобто я би сказала, що якби це було в моєму віданні, то запропонувала би, щоб спільнота мешканців даного будинку вирішувала питання. Можна курити в ліфті, сходах, так далі і тому подібне, в тому числі на балконах. Більше того, це йде всупереч з можливістю розпоряджатися правом власності на житло. Але тут ми натикаємося на інше питання. Кожна людина і громадянин має свої права. До прикладу, в неї є право власності, це я говорю про балкон, право власності на житловий будинок, на квартиру. Це її власність і власник цього майна може розпоряджатися даним майном на свій розсуд. Він має право ним користуватися в спосіб, незаборонений законом. На думку адвоката, вірогідність того, що обмеження, запропоновані петицією, набудуть чинності, така. Я думаю, що ця петиція передчасна, так як ніхто не міряв, і ніхто не встановлював наявність або відсутність факту в дійсності диму і яка кількість, і чи дійсно він туди потрапляє. Я вважаю, що спочатку потрібно провести такі заміри, а потім вирішувати питання про куріння чи не куріння на балконі, бо це обмежує право власника на розпорядження і користування належного йому майна. Шанси того, що пропозиції, викладені в тексті петиції, будуть прийняті, невисокі, оскільки в ній недостатньо враховано право розпоряджатися власним майном. Окрім того, на даний момент державою не визначена норма диму, яку не можна перевищувати. Тож ці обмеження куріння на балконі не зможуть працювати. Проте, як відбудеться на практиці, подивимось згодом.